мій позивний Бікон. До Збройних сил я потрапив десь 10 березня. Це було власне бажання. Так, я разом з братом добровільно вступили до лав захисників та досі продовжуємо захищати нашу рідну землю, виборювати свободу та становити якраз націю, яка зараз формується. Зараз такий час, що без повітряної аеророзвідки не обходиться майже жодна операція. Це є розвідка, дорозвідка, коригування вогню, спостерігання за лінією бойового зіткнення, моніторинг як лінії бойового зіткнення, так і за її межами. І тому всі майже підрозділи мають досвідчених пілотів. Легко навчатись ніколи не буває, але є жага до перемоги, котра нас штовхає вперед. З приводу проведення операцій по ураженню цілей завдяки такій різновідності дронів, як дрони камікадзе, то це дійсно не дуже легко, тому що наш ворог, він теж не хоче, щоб його знешкодили, намагається всіми засобами протидіяти нашій роботі. Ворожі РЕБ роботають постійно. І зараз вже найважливіші цілі, котрі нам важливо знищити, вони трішки посунули до окупованих своїх територій. Тому іноді це до тижня виходить спостерігати, чекати. Дуже рідко, коли виїзд закінчується невдачею, обов'язково щось десь або поранимо, або нанесемо ураження несумісно з життям. Так що працюємо, бо їх дуже багато. Тому ніколи прохлаждатися. Гарний русський – це мертвий русський. Майбутньому поколінню я хотів би передати те, що вони отримають вдар від нашого покоління – свободу. Це те, що ми зараз виборюємо. Згадувати – цінувати, дуже цінувати, і не втратити, щоб це все не було марно. Тому що наша країна – це наш дім. І тут не місто ні для кого, хто хоче руйнування принести нам, страждання, біль, смерть. Цінуйте кожен день.